таких, як ти, що страждають від нежиті та гаймариту, дуже багато. Синапсин відновлює носове дихання, знімає набряк слизової. Синапсин. Дихай носом вільно. Любиш кривавий путінський режим? Я зі своїм президентом. Люби і розплачуватися за це. В этом вся суть. Протягом вже багатьох років ми показуємо вам, як часом може обернутися на всі 180 градусів доля зрадників, які присягнули на вірність агресору, затятих путіністів і так званих зет-патріотів. Всіх побідім, всіх уб'єм, всіх, кого треба, ограбим. Це пі***ць, теракт пройшов, воєнкор Владлен виступав, взорвалась бомба. Мабуть, з одного разу вже і не вийде згадати імена всіх тих персонажів, які так або інакше поплатилися за свою прихильність рашистському злу. Владимир Владимирович, русский народ, прошу разрешить предоставить мне в сложившихся сегодня обстоятельствах политическое убежище. И как-то у нас все вот не складывается. Нет никаких сомнений, что его убили. И что убили, убийство это связано с теми известными событиями. Власть здесь показала, что она ничего не прощает. Одні зникли назавжди. І через пару років про них можуть навіть вже і не згадати. Іншим, зокрема тим, хто дозволяє собі зайву критику влади, систематично перекривається кисень. Якщо цієї зміни не відбудеться, Путін закінчить в лучшому випадку як Мілошевич, в худшому як Каддафі. Ну так, мабуть, одним із найпоказовіших прикладів в цьому плані є історія Ігорьоши Гіркіна. Він був одним із тих, хто розпалив війну на Донбасі, а потім, після початку так званої СВО, взявся регулярно критикувати бункерного недоцаря. Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше. І вже за певний час загримів за грати. В общем, один из главных сторонников русской весны и русского мира был задержан сегодня в 11:30. В зону работы конвоя не заходим. Зовсім нещодавно подібна доля спіткала і зет-недоблогера Єгора Гузенко, так званого 13-го. Последний зет-воєнкор, который позволял себе критику действующего режима, и у кого еще были яйца говорить то, что он думает, задержан. Задержали меня сотрудники, причем, когда задерживали, еще и лупили. Я впервые приехал домой, и вот так меня встретил родной ГУ. Коротше кажучи, не дивлячись на способи та варіанти, фанатів кремлівського режиму, які підтримують війну, в результаті завжди чекає те чи інше покарання та незавидна для них доля. Однажды я вийду із тюрми. Але є серед затятих путіністів категорія персонажів, які явно не думали, що їхня підтримка путінського режиму і війни може вилізти для них боком. Адже це зрозуміло, коли покарання прилітає якимось типу військовим або політичним діячам. Але ці ж індивідууми зовсім з іншої опери. Ні, разве так можна? У нас нет даже никакого желания и мыслей об этом. Во славу Божию, во славу России. Так, як ви вже правильно здогадались, мова йде про діячів рашистського шоу-бізу, які присягнули на вірність путінському неорейху, піарять так звану СВО та схвалюють військове вторгнення в Україну. Рад служити Отечеству. Тільки победы і спасибо за їх велику місію, яку вони сьогодні совершають, продовжую місію наших прадідів і дідів. Я вам желаю сил і мужества. Бійте нашого врага. Вони ж все думали, що можуть спокійно пропагувати зло, топити за війну, і їм за це нічого не буде. Адже вони, так би мовити, представники великої культури, яка типу поза політикою. Але не так сталося, як гадалося. Багатьом з них за провоєнну позицію після 22-го року почало прилітати по повній. Не можу попасти в Латвію, в Юрмалу. У мене там чудненька така квартирка, яка знаходиться в 5 хвилинах ходьби від моря. Чудесна квартирка. Я так любила Юрмалу. Я з дітьми проводила там практично все літо. Давайте пройдемося по деяких зіркових опорях більш детально. Враг на нас бросає танки Бундесвера, Бредлі і Пантери. Абрамс і Грампрут, но мы всех положим. Мы в победу верим и устроим новый праздничный салют. Почнемо, мабуть, з головного ЄСАУЛа всія РФ Олега Газманова. Сейчас он выступает на концертах, которые организовывает Кремль в поддержку войны. За справедливость, за Россию! Своєї любові до агресивної політики Мордору щодо України він не приховував ще з 2014 року. Висловлював підтримку діям Кремля, їздив виступати в так званій ЛДНР. Сьогодні концерт в Донецьку.
в городі, який я дуже люблю. Я тут був десятки раз. Вже в той момент Газманов дізнався, що йому та колегам за позицією, м'яко кажучи, не дуже, а правильніше сказати, зовсім не раді в країнах Балтії. Волна без Кобзона, Валерії і Олега Газманова. МІД Латвії внес чорний список популярних російських музикантів і не пустять їх в свою страну на популярний музикальний фестиваль. Такое рішення було прийнято із-за їх висказування о присоединении Крыма к России и в целом в связи с украинскими событиями. Российского певца Олега Газманова, который поддержал аннексию Крыма, не пустили в Европу. Инцидент произошел ночью 17 августа. Артиста не выпустили из аэропорта Вильнюса. А после початку повномасштабки співак-путінист почав скаржитися на те, що його фактично позбавили квартир в Італії та Латвії. Ну, у меня фактически отняли две квартиры в Латвии и в Италии. Якщо коротко, нерухомість Газманова в країнах Євросоюзу опинилась під санкціями. І тепер артист не може вільно розпоряджатися та користуватися своїм майном. Це давлення на мене, як на чоловіка, який... Тобто вони мені кажуть, не ходи туди на концерт-мітинг цим самим. Не пой там про наших воїнів. Ну я для себе вирішив, ну заберіть, подавитесь ви цим всім. Я не жалуюсь. Дивись, не заплач, Олешка. Ти що думав, що можна топити за війну проти України? В унісон зі своєю державою гнати на НАТО і у той самий час в цих проклятих натовських країнах відпочивати та нерухомість собі купувати? Ми їздили туди всі з сім'єю, віддихати, мені подобається туди їздити. Нравилось, по крайней мере. Тобто, це моя частна собственность. Я її купив. І слово заморожено, тобто мені тепер, я не маю права, як і в Латвії, кстати, продати цю квартиру і здати в аренду. І не маю права вообще пользоваться квартирой. Ти що, це не наче, як це просто отняли, і цинічно ще заставляють мені платити комуналку. Іншими словами, якщо ти такий ура-патріот, значить не заходом загниваючим вештайся, а на батьківщині відпочивай та на болотах квартирки собі купуй. Учать вас любити родину, а самі на лжи і пропаганді заработали ціле состояние. І вони покупали недвижимость на столь ненавидимом імі Западі. Всім добрий день, ребята. Ще одному схибленому на рашизмі та чарках горілки співаку Григорію Лепсу після 24 лютого 2022 року довелось відмовитись від улюбленого відпочинку на ненависному заході, а точніше в Британії. Автору пісні «Я уеду жить в Лондон» Григорію Лепсу запретили туди в'їзд. Опоздал. Разом з тим, неприємним сюрпризом для любителя руського міра Лепса стала і низка відмін його концертів в країнах Центральної Азії. В ряді стран Центральної Азії активісти відмінили концерти Григорія Лепса. Все почалось в июні текущого года, коли російський артист анонсував свій тур по странам, які входили в організацію СНГ. Пам'ятаєте, тоді цей пропутінський співак ротом разом з іншим кремлівським підлабузником Басковим заявив, що готовий платити мільйон рублів російським військовим за кожен підбитий німецький танк «Леопард», переданий Україні. Ми будемо допомагати нашим бойцям до тих пор, поки тримає нас земля. І тому ми прийшли до такому общому виводу. Надіюсь, що ми абсолютно праві. Ми праві, тому що за нами правда. Правда завжди права. От і добалакався до відміни своїх концертів. Заявление певца вызвало острую реакцию среди пользователей казахстанского сегмента интернета. Пользователи писали о недопустимости поддержки музыкантов, сторонников российской агрессии в Украине. Все мы прекрасно знаем, что Григорий Лепс – любимый певец Владимира Путина и открыто поддерживает войну в Украине. Я прошу вас не проводить концерт этого Z-артиста на территории Республики Казахстан. В результате, после заяв Лепса, его концерты скасували в Казахстане, Киргизстане, а потім і в Узбекистані. Іншими словами, Гріша, це називається нести відповідальність за свої дії та висловлювання. Так, а казахстанці, які от купили ці білети вже, вони так подумали, ну, ви хочете платити по мільйону рублей за леопард, а ми не хочемо платити по мільйону рублей за леопард, соответственно, не хочемо приходити к тебе і денежки свої давати. Уважаю рішення президента, оскільки це дійсно був відклик на просьбу героїв Росії і народу. Про те, що, виявляється, за прихильність до тероризму потрібно відповідати, після початку російського вторгнення в Україну стало відомо і співаці Поліні Гагаріній, концерт якої в Казахстані також було скасовано. Казахстанські активісти тим временем добились отміни февральського концерту Поліни Гагаріної в Алматы. Сразу після того, як в соцсетях з'явилася афіша, на Гагаріну і організаторів обрушилась війна хейта. Вона, мабуть, здивувалася, як же так, начебто відкрито за російську агресію не топила. Ну, подумаєш, лише виступала на концертах на підтримку війни. І взагалі музика, вона ж поза політикою. А тут на тобі, концерти відміняють, в країни Євросоюзу в'їзд забороняють.
Сейчас Гагарина официально закрыт въезд в Латвию и Эстонию. А в результате еще и санкции персональные накладают. Шаман, Полина Гагарина и Иван Охлобыстин попали под санкции Евросоюза. Напевно, наївна і така вся з себе позаполітична співачка Гагаріна точно не очікувала такого повороту подій. Нещодавно путіністка подала позови до Європейського суду, щоб з неї зняли незручні обмеження. Ні, щось мене задіває. Я не буду врати, що мене абсолютно нічого не трогає. Тут я совершенно не термінатор. Полина Гагарина, дорогі мої, дама, яка ізо всіх сил рве тельняшку на своїй жухлій груді за війну. Да, це правда. Правая рука Путіна, коли діло касається вот этих всього, блін, проданого насквозь не до шоу-бізнесу. Полина Гагарина дуже хоче, щоб з неї зняли санкції. Вона буквально пару місяців назад попала під персональні санкції Євросоюзу. Цікаво, а що ж таке? Дуже хочеться грошики заробляти в країнах проклятого Євросоюзу. З концертиками туди їздити. Щоб музику повернули на стрімінгові сервіси. Единственное, что пока непонятно, зачем организовывать тур по Европе, похрустеть круассанами с видом на прозрачные воды Сены, да, или вернуть свои треки на западные музыкальные платформы, что является первопричиной. Іншими словами, схоже, Гагаріні дуже захотілося однією дуб на двох стільцях вмоститися. Мне было абсолютно наплевать на санкции, пока они не коснулись моей музыки. Я считаю, что музыка, как и любое искусство, создана для того, чтобы исцелять и вдохновлять. И ее должны продолжать слушать люди, которые меня любят и легко ее искать. Никто не имеет права запрещать музыку. Поэтому я еще скажу свое слово. Когда санкции коснулись ее попочки, она сразу заверещала. Собственно, так будут делать все. И таких зіркових любителей Путина там на болотах целый список. Мабуть, большинство этих облич вам, на жаль, добре знакомо. Одних путинистов за верность Кремлю покарали забороною на въезд в ті або інші країни. Інші влетіли під санкції. Треті втратили відчуття свободи та безпеки. Раньше путешествовал, но больше трех дней не бывал на одной точке. То есть вообще география была. Я вот буду максимально поддерживать Россию, Владимира Путина. Пам'ятаєте Сергія Полуніна, артиста балету, народженого в Херсоні, який за прикладом багатьох зрадників України теж свого часу став на бік агресора. Навіть фізіономію Путлера на грудях набив. Хочу витереть пот. Спочатку со старшого чоловіка, ти ж прости. Я прошу прощення, Владимир Владимирович. Да. Путін для мене ангел. То есть этот лидер, он действительно от Бога дан России за какие-то, наверное, хорошие дела. Щоправда, там з татухами у артиста-зрадника доволі дивна історія. Адже крім зображення бункерного шизіка, у Полуніна також набитий на руці український тризуб. Що це, якщо не біполярочка? Каким-то образом мої татуировки как будто бы предвещают какие-то вещи. Донедавна Полунін працював на посаді ректора Академії хореографії в окупованому Севастополі. І от зараз занив, що не може нікуди поїхати. Зараз сконцентрувався в Росії. Немножко опасно, наприклад, куди-то виїжджати, непонятно, де словлять. У мене до сих пор є паспорт України. І можуть спокійно, як громадянина України, наприклад, переслати на ту територію. Та й взагалі відчуває себе не зовсім у безпеці. Іменно в театрі все безпечно, я смотрю, є охрана. От, а так свою лічну я сам позаботився, іменно тут, в Севастополі. Провелась робота там неповна, я не до кінця удовлетворен, але як є, але все приходиться, к сожалению, самому робити. Пару місяців тому світова зірка балету Сергій Полунін розповів кримським пропагандистам про загрози для нього і його сім'ї. А також про плани поїхати у справжню обитель зла – США. Ну, іноді хочеться куди-то себе спробувати. Мені не була Америка неінтересна. Як тільки я розумію, що туди нереально зараз поїхати, мені це становиться вдруг цікаво, тому що це дуже складно. Прям вот невозможно сложно, казалось бы, сейчас для меня, там, с моей позиции, поехать в Америку. Оце так поворот. Коротше кажучи, схоже, танцюрист вже зрозумів, що вляпався колись, обравши рашистський неорейх. От тепер і дає задню. Все-таки век танцора, он не такой длинный. Одно, я счастлив, что я поддержал Россию в тяжелый момент. Вот. И это было интересно и важно. Вот. И моя совесть чиста в этом.
Вот, но иногда задумаешься, что я могу еще со своей индустрией сделать, потому что все равно хочется что-то глобальное сделать. Ну и смешно, и грустно. Минулого літа зняти рожеві окуляри довелося ще одному уродженцю України, який полюбив руський мір – актору Віталію Гогунському. Великою несподіванкою для нього стала поїздка в Грузію, а точніше спроба поїздки. В країну призначення актора не пустили. У мене була романтична ціль візиту. Ну, вот. Прям очень жестко развернули. Я не могу сказать, что жестко меня развернули. В том плане, что категорично да. Очень хотелось провести, конечно, время с друзьями и с любимой девушкой. А на что он взагалі розраховував? Буквально с перших днів артист підтримав вторгнення РФ в Україну. Неодноразово катався в зону бойових дій з концертами, і після цього дивується, що на шляху до коханої дівчини в Грузію його категорично розвернули. Храните деньги в зберігательній касті. Дорогі росіяни, отдыхайте у себе в стране. Вот русские люди, ну вот, ну вот всех прощаем. Ну вот просто вот толеранты, вот на самом деле сейчас вот и встретил своего давнего друга с украинским паспортом, и я понимаю, что его пропустят, и вот мы живем, наверное, в самой лучшей, мы живем в самой лучшей стране. Так, переконуй себе, переконуй. Відчай в голосі все одно не приховати. Можемо порадити Гогунському і іншим подібним любителям руського міра. Цивілізований світ зі своїми скрепними та великодуховними переконаннями носа не пхати. Інакше є всі шанси відчути себе нікчемним та приниженим. А що, в Україні дітей вбивають, а тут росіяки стоять? Інтересненько. Ну, розкажи. Пусть розкаже, як вона підтримує війну. Іллі Бузова показати кадри вбитих дітей, розбитих городів. Бачили, як Оля Бузова втекла, коли її в готелі Цюріху закидали дуже незручними питаннями про війну. Оля, подойди сюди. Чого ти боїшся? Чого ти тікаєш? Сволоч. А ось ще гарний приклад. Філя Кіркоров. Він хоч і тримався, поки була можливість. Відкрито за війну не вписувався. Але все одно це йому не допомогло. Окрім того, що Кіркорову так само, як і багатьом його зірковим колегам ще до початку повномасштабки почали забороняти в'їзд України-Балтії, так ще й по вулицях ненависного і у той самий час такого улюбленого для відпочинку Євросоюзу, зокрема Монако, артисту тепер спокійно, без ганьби погуляти не вдасться. Кіркорова, Крим, чий? От їжджай свій засран і там навдихай, поняв? Нехай з ним ділити. Вот этот мальчик в Украине показывает глаза, когда ты поешь. Мразь, приехал отдыхать. Когда детей губят, свою Монако отдыхают. Сополочь. Крыса ты, Кирюша, крыса. А після горизвісної голої вечірки російському поп-королю взагалі доводиться сідати у справжній шпагат перед Кремлем та їздити на окуповані території, гріхи відпрацьовувати, так би мовити. В жизни каждого человека бывают моменты, когда зашел не в ту дверь. Філя на таке не розраховував. Мабуть, думав, що у нього вийде тихенько відсидітися. В тему війни сильно не вляпуватись. Але не вийшло. Тепер Кіркорову і йому подібним світять лише виступи перед орками у всіляких ЛДНР. Концерти на болотах і максимум корпоративчики десь в Дубаї, де ці артисти, по суті, нікому й не потрібні, адже асоціюються з кривавим путінським режимом. Нам щось дано не за щось, а для чогось. І ми проходимо якісь, робимо виводи, опит. Ми вже не раз казали, що абсолютно кожен, хто у тій чи іншій мірі обирає сторону агресора, в результаті отримує своє індивідуальне покарання. Хтось втрачає свободу, хтось посаду, а дехто взагалі прощається з життям. Все буде, як ми любимо. І победа буде за нами. Багато зірок естради, які підтримали країну-терориста, присягнули на вірність бункерному фюреру. Думали, що їх це не торкнеться. Мовляв, вони ж не про війну, а про культуру, яка нібито поза політикою. Але чудеса. Виявляється, за будь-які слова, вчинки та позицію, тим паче про путінську, потрібно відповідати і дуже часто розплачуватися доводиться своїм успіхом, визнанням, заробітками та кар'єрою в цілому. І за кожне своє слово я в відповіді. Тож радимо всім цим мерзотникам запам'ятати назавжди. Любите Путіна? Значить, любіть не просто саночки возити, а тягати за собою цілий фургон з покарань, принижень та ганьби.